вами знову Настя. Зараз ви в моїй кімнаті, тому що зазвичай я сидячі відео знімала на балконі, але зараз там дуже-дуже холодно, тому ви в моїй кімнаті. І сьогодні ми поговоримо на тему стилю, персонального стилю, як взагалі його знайти. Також поговоримо трошки про імідж і про зовнішній вигляд. Хотіла сказати наперед, що я не професійний стиліст, але я просто людина, яка дуже цим захоплюється, якій дуже це все подобається. І я буду дуже старатися, щоб інформація в цьому відео була якомога цікавішою, корисною для вас. Для цього я буду підключати таку куртецьку книжку, яку я нещодавно купила. Остіна Клеона «Кради як митець. Steal like an artist». Якщо вам цікава ця тема, то залишайтеся зі мною і ми зараз починаємо. І так, взагалі почнемо з того, що таке почуття стилю. Почуття стилю в попередні віки, тобто десь 17, 18, 19 і раніше, це таке поняття збірне, тому що на той час почуттям стилю могли володіти люди більш привілейованого кола, тобто люди з певним високим статусом, які могли собі дозволити освіту, які могли собі дозволити книжки, які взагалі вміли читати і писати, бо вони володіли інформацією, вони володіли знаннями, тому вони володіли певним набором, скажімо так, поведінкових якостей, звичайно ж, знань, і тому вони вважалися, що вони мали почуття стилю. А, звичайно, ті, хто нижчого кола, ті, хто нижчого статусу, не мали змоги, наприклад, отримати освіту, або читати книжки, або ще щось, вони, звичайно, розумілися, що не мали почуття стилю. Так думали. Почуття стилю в сучасному світі, тобто в світі вже ХХ століття, воно має досить розмиті кордони, якраз завдяки тому, що ми вже маємо той попередній багатий культурний історичний досвід. І воно зараз доступне взагалі кожному у вигляді інформації, яку ми можемо прочитати так, тож тієї ж самої освіти, самоосвіти, я б навіть сказала. Тому що, самі розумієте, почуття стилю ніхто не вчить в університетах або там, не знаю, школах. Тобто, самі розумієте. Отримати певну інформацію про стиль стало набагато доступніше зараз. І це круто. Дуже гарна фраза, що проблема не в тому, які знання ми маємо, а в тому, як ми їх приміняємо. Про це також класно сказав ось якраз Остін Клеон у своєму «Кради як митець». Він каже, насправді ти – це суміш того, що ти впускаєш у своє життя. Ти – це сума впливів на тебе. Німецький письменник Гете сказав, ми маємо форму і вигляд того, що любимо. Тобто, кажучи про персональний стиль, кажучи про почуття стилю, ми є форма того, що ми любимо, ми є форма наших інтересів. Тобто те, що у нас всередині, те, що у нас в голові, те і проявляється ззовні. Тобто зовнішня сторона нас, вона також дуже важлива. І її потрібно розвивати, так само, як розвивати почуття стилю. Почуття стилю ми розвиваємо самоосвітою, як ми вже вияснили, якраз читаючи книжки, цікавлячись культурними напрямками різноманітними, літературою, звичайно ж, і взагалі, дійсно, проводячи самоосвіту, ми збагачуємо не тільки наші якісь інтелектуальні здібності, ерудицію, але і наповнюємося інформацією, наповнюємося знаннями, які приводять нас до того розуміння, хто ми взагалі є. І я ж кажу, це стосується не лише стилю, так, не лише почуття стилю, але і загалом такого важливого фактору, як самоідентифікація.
Це все прикольно, звичайно, але як систематизувати усі ці здобуті знання, щоб зрозуміти свій персональний стиль, спитаєте ви мене. А я вам відповім таким абзацом від Остіна Клеона з цієї книжки «Кради як митець». І він каже, що потрібно зосередитися на одному мислителеві, який тобі справді подобається, письменникові, митцеві, активістові, рольовій моделі. Вивчи все, що відомо про цього мислителя, потім обери 3 людей, яких він любив, і знайди всю інформацію про них. Він каже про так зване творче родове дерево, і саме таким способом, навчаючись, таким способом структуруючи свою інформацію, ви робите це творче родове дерево. І він каже повторювати це стільки разів, скільки зможеш, тобто знаходити інформацію про усіх цих людей, стільки разів, скільки зможеш. Залізь на дерево якнайвище. Колись ти створиш своє дерево, саме час почати власну гілку. Він також каже, що якщо ти будеш бачити себе частиною творчого родоводу, це допоможе тобі почуватися не таким самотнім, коли розпочнеш збирати свій матеріал. Я повісив фотографії улюблених митців у своїй студії. Вони наче приязні привиди. Я відчуваю, як вони штовхають мене вперед, щойно я схиляюся над столом. Справді, чудовим є те, що митці, яких уже немає серед живих, чи які десь дуже далеко, не в змозі відмовитися стати твоїми вчителями. Ти можеш навчитися у них всього, чого забажаєш. Вони залишили конспекти уроків у своїх творах. Дуже класний абзац. Він мені нагадав фільм «Опівніч в Парижі» або «Полноч в Парижі». Я думаю, ви знаєте цей фільм. Якщо казати вже про якісь технічні засоби, які допоможуть вам структуризувати інформацію і знання, і ваші вподобання, то я раджу таких 2 сайти, як Pinterest і Tumblr. Це 2 сервіси, на яких люди або компанії, тобто комерційні, постять свої фото. І ви можете там зареєструватися на цих сайтах, зробити в своєму аккаунті там декілька папочок, декілька розділів під вас, тобто, наприклад, назвати один розділ Winter, тобто зима, і ви там збиратимете, перепощуватимете собі від інших людей, від інших від компаній, від модних брендів, собі у цю папочку фото, які, наприклад, вас надихають, які вам подобаються, що стосується, наприклад, зимового одягу. І коли вам потрібно буде натхнення або, скажімо так, нагадати собі, що б ви хотіли, яким би ви хотіли себе бачити взимку, свій одяг, яким би ви хотіли бачити взимку, ви просто додатете в цю папочку, побачите приблизно, що б ви хотіли, можливо, складете список, а я вам раджу складати списки, що ви будете купувати перед тим, як йти в магазин. І, звичайно, з цим списком ідете і купуєте собі потрібний одяг. Саме такий, як ви хочете, саме такий, в якому ви себе бачите. На Tumblr це візуальний блог. Він дуже схожий на мудборд, картинки, які подобаються, тематичні якісь певні картинки, їх дуже багато, їх роблять колажами навіть. Тобто, ось таке. Що я ще хотіла сказати? Це те, що проводячи самоосвіту, читаючи книжки, дізнаючись якусь інформацію нову, цікавлячись тим чи іншим, ви собі складатимете певну картину світу, певну картину себе, яким би ви себе хотіли бачити, і таким чином ви будете розуміти, який у вас приблизно стиль, чи яким би ви хотіли бачити свій стиль. І, звичайно, треба розуміти, що він не буде статичним, ви будете змінюватися пропорційно вашим інтересам. І це прекрасно взагалі, це рух, це щось нове. Тому я вам дуже раджу не сидіти на місці, не гадати, о Боже, як же знайти мій стиль, чи там, не знаю, платити супер гроші якимсь певним стилістам, хоча якщо це ваше бажання, будь ласка, а просто займайтеся самоосвітою, дізнавайтеся більше про те, що вам подобається, візуалізуйте це
в житті, візуалізуйте це на собі, тому що знайти свій персональний стиль, приміряти його на себе – це реально досягнення, яким ви будете справді пишатися.